Квартальна Валентина Васильівна показує джерело біди. Звідси починається потік, що струменіє майже по всій вулиці. Жителі стверджують, така картина вже кілька місяців. До того порив був трохи вище. Ну неужели, неужели? Нету куска труби врізати так, як треба. У нас же ж нечим даже розкопати, крім лопати. А попробуй знайти. Не могли ми ні калитку відкрити, нічого. Господи, да я й була і в директора. Где только я не была, где только я не была. Приехали, там сделали, вот здесь прорвалось. Тут сделали, тут прорвалось. Страждає від підтоплень не тільки дорога, а й подвір'я Людмили Миколаївни. Щоб захиститись від небажаної вологи, жінка укріплює паркан насипами навколо нього. Подібна картина і на інших ділянках вулиці. У розмиті водою ями люди висипають жужіль. Туди ж набивається сміття, яке потік збирає по вулиці. Її топить, от коли йдуть дожди, топить її, от Лідію. Топит Людмилу, вот вода заходит, идет у нас по огородам, заливает меня, бежит вода в те дворы. А вы сейчас посмотрите, что делается с проулком. У нас начнется гололед, мы не сможем ни пройти, ни выйти, ни скорая не подъедет, понимаете, к магазину вообще нам не дойти. У Луганськ воді в проблемі винуватять діряві труби. Їх час від часу лагодять та замінити не можуть. Кажуть, лінія не знаходиться на балансі підприємства. Безхозні сіті – це велика проблема у нашого підприємства. У нас их несколько сот километров. Часто бывает так, что это какие-то предприятия бывших. Предприятие, допустим, ликвидировано, а при этом не проведена в полной мере, ну как это сказать, передача этих сетей, она должна была бы быть переведена, они должны были бы быть переданы нам, но они не были переданы по какой-то причине. Не дивлячись на це, ремонтні роботи по Красносельській у водників такі заплановані. Адже вода, яка втрачається через порив, все ж їхня. Що ж до повної заміни зношених труб, то її пропонують зробити за кошти мешканців. Якщо люди придбають потрібні матеріали, Луганськвода обіцяє надати техніку. Звичайно так, люди купують трубу, ми даємо техніку, людей, прокладуємо все це, підключаємо. А положенные средства, затрачены людьми, зачисляются как оплата за воду. Ирина Койбеда, Игорь Мухин, новини телекомпании «Луч».